Перший випадок коронавірусу в Україні зареєстрували у Чернівцях. Хворобу підозрювали у 4 людей, які нещодавно повернулися з Італії. Лабораторні досліди станом на вечір 3 березня підтвердили коронавірус тільки в одного. Впродовж мандрівки та на момент повернення додому він почувався добре. Перші симптоми з'явилися за 2 дні, 28 лютого. Тоді чоловік звернувся за консультацією до сімейного лікаря. 29 числа його забрала швидка і доставила до спеціальної госпітальної бази. Там провели тестування, що підтвердили коронавірусну інфекцію. Наразі медики працюють з контактними особами, зокрема із дружиною хворого, з якою вони разом подорожували. Вона перебуває вдома у самоізоляції без будь-яких симптомів гострої респіраторної хвороби. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам, і зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. В нас в подальшому є відпрацьований чіткий алгоритм, що ми робимо, коли буде зафіксована внутрішньокраїнна передача і коли буде зафіксовано поширення за межі певної адміністративної території, будь то район, місто, область, чіткі алгоритми урядом передбачені, і ми їх будемо дотримуватися. Тим часом у Чернівцях активно працює робоча група, комісія з надзвичайних ситуацій. Міський голова Олексій Каспрук про заходи щодо захисту від розповсюдження небезпечного вірусу розповів на брифінгу. Він підтвердив слова заступника міністра охорони здоров'я України щодо одного ураженого, а також повідомив про режим роботи дошкільних закладів, шкіл та інших закладів освіти. Поки що в карантині необхідності немає. Немає підстав на сьогоднішній день вводити ніякий карантин. Але чітка вказівка підсилити заходи з дезінфекції приміщень. Завтра з школярами буде проведено відповідний урок з безпеки життєдіяльності, де розкажуть, що таке коронавірус і як треба себе поводити. Батьків, я думаю, що протягом завтрашнього, після завтрашнього дня буде письмово попереджено про всі необхідні, про поведінку і те, що треба робити. Прохання велике до батьків вже звертаюся, до вчителів. Вчителі цю інструкцію отримують від управління освіти. Дітей з найменшими ознаками ГРВІ не допускати до навчання або виховання в дитячому садочку. Забезпечені всі, в першу чергу, лікарі приймальних відділень. Всіма засобами захисту. Повторюю ще раз, за рекомендацією лікарів, ми не спеціалісти, не слухаємо лікарів, за рекомендацією лікарів маску має одягнути хворий або пацієнт, який відвідує заклад охорони здоров'я. 21-ша інфекційна лікарня Дніпра на вулиці Канатній готова прийняти 30 перших хворих на коронавірус. Минулого тижня виділили 300 тисяч гривень на закупівлю необхідного обладнання і медикаментів. До того ж, близько 100 мільйонів гривень нададуть у резервний фонд міста. За необхідності кошти витрачатимуть на боротьбу з хворобою, зокрема на захист від інфекції медичних працівників. У міському транспорті, метро, трамваях, тролейбусах та автобусах проводять додаткові заходи з дезінфекції. У закладах освіти, культури та спорту наголошують на суворому дотриманні санітарних вимог. І це провітрювання і додаткове вологе прибирання. Працівники закладів поширюють інструкції щодо профілактики захворювання. Нагадаємо, обласна влада визначила 21-шу інфекційну лікарню опорною для лікування коронавірусу. 4 лютого провели комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За її результатами склали комплексний план дій щодо боротьби з інфекцією. Для реалізації плану у Дніпрі створили оперативний штаб. Про методи профілактики від коронавірусу розповіла представниця Держспоживслужби Неля Полюхович. Вже місяць працівники установи чергують в аеропорті Дніпра. Тепловізорами і дистанційними термометрами вони перевіряють температуру тіла у пасажирів міжнародних рейсів. На залізничному та автовокзалах такого контролю поки що немає. Щоб убезпечити себе від вірусу, Держспоживслужба радить частіше мити руки, використовувати антисептики, уникати масових заходів і зберігати дистанцію 1,5-2 метри з іншими людьми.
Ретельно теж готувати їжу і проводити термічну обробку, адже на сьогоднішній день походження коронавірусу не встановлено, і харчові ж продукти знову ж таки можуть бути гарною середовищем для зберігання тривалого коронавірусу. Якщо ви хворі, то звичайно ж тоді необхідно використовувати маску. Золоте правило, знову ж таки, сиди вдома і не піддавай небезпеки себе і оточуючих.